да, незвично, звичайно, але підйом супер, да, супер, що такі організували змагання. Я думаю, що це дійсно хоч і дуже коротенький підйом, але в принципі тут є де попрацювати, можна так сказати. Бруківка збиває дуже швидкість і набагато важче долати цю дистанцію. І там таких коротких дистанціях я не участвую. В принципі, у нас є гонка елімінатор, також спринтерські заїзди, але я не беру участь, тому що я фокусуюсь, можна так сказати, на крос-кантрі. Це мій вид, це олімпійський вид, тому я у подібних заїздах, звичайно, не беру участь. Звичайно, неодноразово мене частенько запрошують просто на міжнародні старти. Також запрошують як просто взяти участь, просто щоб люди, спортсмени, точніше, можна сказати, побачили, подивилися на мене. І, звичайно, дуже приємно брати участь саме сьогодні, як запрошену спортсменку, це дійсно приємно. Звичайно, це вперше, можна сказати, в Україні. Я попала на такий заїзд, і настільки приємно, що багато людей сьогодні просто хочуть зробити фотографії зі мною, хочуть побачити мене. Дуже багато привітань отримала в свою чергу. Це дуже круто. Да, мені дійсно сьогодні дуже сподобалось. Мені здається, організація на хорошому рівні. Як для перших таких змагань, то це дуже достойно, це супер. Звичайно, в Європі, да, можливо, і більше людей збирається дійсно. Ну, особливо на кубках світу, це неймовірна кількість людей. Їх дуже-дуже багато. Але мені здається, що саме сьогодні я не очікувала, що стільки людей збереться саме тут. Це, ну, дійсно дуже багато людей сьогодні прийшло подивитися, поболівати. Значить, я думаю, що просто, ну, цікавляться цим видом спорту. Сезон завершився. Зараз у мене є півтора місяці відпочинку і вже з середини листопада ми почнемо підготовку до наступного сезону. Так, це, напевно, я ніколи не порівнюю змагання та медалі, тому що кожна перемога, кожне змагання, вони даються по-різному, точніше, ну, кожне змагання різні та перемоги даються по-різному. Але як і чемпіонат Європи видався дуже емоційним, так і Кубок світу, тому що 6 етапів входило по сумі. Ну і ви достроково виграли. Так, я достроково виграла, тобто 6 етапів, я 6 на подіумі, то це, звичайно, я такого не могла очікувати, і це дійсно супер результат, і я тільки могла мріяти про це. І Кубок світу у нас кожного року, і у мене в категорії до 23 років я вже зібрала 3 кубка, тобто це 4-й. Але перший в категорії еліти, і це також виборюємо ми просто в загальному заліку, і кожного року у нас по 6-7 етапів в залежності від певного календаря. Я ж казала, що 6 етапів Кубка світу, 6 подіумів, 3 перемоги. Так, звичайно, перед сезоном я тільки могла мріяти про те, щоб попасти на подіум хоча б на одному етапі Кубка світу. Тобто це була моя мрія, але щоб настільки був успішний сезон, так я не могла очікувати. В принципі, я дуже гарно ввійшла в форму ще з початку сезону, тому, в принципі, початок мій був дуже успішним. Я була в дуже гарній формі, тому я дійсно почала переживати, як я буду вже в середині сезону. Я переживала, щоб не настав раніше цей період, що є усталість, я не зможу витримати сезон. Але, як показав результат, що це було правильно, що я була готова вже на початку сезону. Конкуренти були, звичайно, ну, завжди є. Так, мені дуже сподобалася ця траса.
Вона дуже фізична, було два довгих підйоми, і коли ми вже приїхали напередодні відпрацьовувати трасу, звичайно, я проїхалась по ній, я відчула, що ця траса мені подобається, що є довгі фізичні підйоми, і що я зможу тут боротися за перемогу. Тому я була настроєна, так як мені здалося, що і траса підходить, і я зроблю все, щоб перемогти. Вона дуже була технічна, були затяжні підйоми, але якщо оцінювати, я люблю оцінювати трасу і свої якості, там, свою підготовленість напередодні. Тому я дійсно вважала, що я зможу тут боротися за медаль, а саме спробую себе в перемозі. Чемпіон, да, у мене є майка чемпіонки Європи і... Так як я на Кубках світу постійно після ж другого етапу мені вдівали майку лідера, тому я весь сезон, в принципі, їздила у майці лідера Кубка світу, а, звичайно, перемога на чемпіонаті Європи. Мені також вручили майку, але мені не пошили ще теплий комплект форми, тому, в принципі, з наступного року я усі старти почну у майці чемпіонки Європи. Сталося за два дні до гонки, я мала падіння, серйозне падіння з трампліну, і я увесь удар прийняла на голову, тому я надіялася, що за два дні, два дні буде до старту, я зможу відійти, але, на жаль, біль і була присутньою, тому я спробувала гонку проїхати, я проїхала круг, і я під'їхала до тренерів і сказала, що я не зможу продовжити гонку. Ми, звичайно, разом вирішили, що краще її зупинити. На рахунок Пепіка, я не думаю, що він буде на наступний рік в планах. Сезон починається вже з лютого. З лютого ми починаємо свої гонки на Кіпрі. Вони кожного року виходять, тому ми беремо участь. В принципі, це не серйозні, не мега серйозні змагання, але це дуже хороший старт для початку сезону, для підготовки. Уже Кубок світу у нас буде в березні, в Південній Африці, тому сезон почнеться дуже рано. І також рано треба бути у формі, тому, в принципі, тому і рано починаємо підготовку.